Жили-були п'ятеро братів. Якось у мудрій книзі прочитали вони про диво дивне, храм прихований. І пішли вони разом шукати ті скарби незліченні, скарби духовні. А для кого і не духовні, а для кого і не скарби. Здоров. Що там? Скільки? 3 гектари? А скільки ж хочуть? Ого. Губа не дура. Але ти бери. Бери, кажу. Усі 3 бери. А то хто ж? Що там 3-й поверх? Не вспіли? Чи це мені почулося? Ти гроші від мене отримуєш? Вчасно отримуєш? Так якого чорта твої ледаки не вспіли? Це мене аж ні трохи не колише. В тебе дедлайн записано в документах? Для тебе буде краще, якщо зробиш все якісно і вчасно. Навколо. У такої краси повинен бути господар. Це все буде моїм. Ай! Обережно! Та що ж це таке? Не втримав. Вибач, будь ласка, не втримав. Так вийшло. Потім доведеться вже. Ми, здається, відстали. Швиденько, давай руку, побігли. А, он вони!
Наліво підуть, час втратять. Направо підуть, сили згублять. Прямо підуть, істину знайдуть. Якщо зуміють її розгледіти в тернах. Куди ти нас завів? На карті справді є шлях прямий, і він ось тут, але ж... А у тебе що показує? А, нічого не показує. Поламався. Ну і що тепер робитимемо? Можна кинути монетку, є у кого-небудь? Пойдем по более протоптаній дорозі ділов. А хто тобі сказав, що більш протоптана стежка веде саме до храму, а не до Генделика? А хто тобі сказав, що цей храм взагалі існує? Я прочитав в трьох авторитетних джерелах, між іншим. Так читати менше треба, умник. А то і за такі, як ти, страна. Цей храм маловідомий? Маловідомий. Значить, потрібно йти вужчою стежкою, тобто направо. Хто за те, щоб іти направо? Хто за лівий напрям? А ти що, нічого не пропонуєш? Я не знаю, на карті... Я не знаю, на карті... Ви як хочете, а я звик іти до кінця. Ми храм шукаємо, а не дорогу. Визначимо напрямок і підемо просто крізь ліс. Ти що, пропонуєш через ці хащі дертися? А навіщо мені сокира? Не треба псувати дерева. Якщо кожен буде прорубувати собі зручну дорогу, то нічого не залишиться від лісу. А є ще один варіант. Вернуться назад. Здався вам этот храм. Розвалин не видели, что ли? Ведь так недолго і в лісу заблудиться. А може воно вже так і є? Якщо його карта правильна, тут не має бути роздоріжжя. Значить, ми десь хибили раніше. А якщо неправильно, то мали ще більше шансів загубитися. Де гарантії, що повернувши назад, ми не заблукаємо ще більше? Слухай, а навігатор хто несе? Ти чи я? А хто подав ідею пертися сюди? Ти чи я? Навігатор, кажеш? Навігатор тут взагалі погано працює. Місцевість якась дивна. Працював, нафігетр. А давайте тут на ніч останемося, шашличку забацаємо. А на ранах щось, може, придумаємо. Утро вечора мудріні, а? Але не плачте, дітки. Коли GPS показував останнє, напрям був приблизно цей. Не бійтеся, дядько вас виведе. Ти куди? Ми ще нічого не вирішили. А по-моєму, ми вже все вирішили, по крайній мірі. Поднадоїли ви мені. Якщо по цій дорозі часто ходять, то вона, по крайній мірі, може вивести на шосе. Та нехай собі йде. Хоче людина піти, хай йде. Повернись, це не доцільно. Так що, може станемося? Я, наприклад, вже їсти хочу. Будь ласка, ти нам потрібен. От, а у тебе? А я про тачку мрію, Бентлі, як у мера. Уявляєш, сідаю, надюнінгована. Магнітола Кенвуд, панель з натурального дерева, шестициліндровий двигун з подвійним надувом. А на задньому сидінні дівахи пищать. Це ж збирати та збирати. А ким же ти працюєш?
У барі. Веселку знаєш? Метродотелем чи що? Та ні. Офіціанту поки що. Це і є твій храм? Ну, слава Україні! Та дайте вже поїсти спокійно. Пане, ведіть себе чемно. Сокира, це небезпечно. А ти не подумав, що в когось може бути пістолет? Пістолет? Та ми вже стріляні. Багато разів. Нам не звикати. Перестріляєте всіх. Прийдуть нові. А потім ще нові. І ще. І ще. Хлопці, годі вже. Вечеря готова. А, ням-ням, бараненка. А що там осталось? Давай я почищу казан. А я вот уверен, что нет никакого храму. Головне не мета, а рух. І що, рухаючись до храму, ти його будуєш? А, це в нього філософський припадок. Щоб побудувати храм, потрібно, по-перше, знайти гарну діляночку землі. Потім скласти проєкт. Підвести бут матеріалів нормальних. Ну там, цегли, пісочку, цементу. Найняти толкову рабсилу. От тоді буде тобі храм. А з балачок храму не буде. Іще на храмі обов'язково должен бути золотий хрест. Одна річ – побачити калину на одязі. Інша – відчути рідну душу. Смішний ти. Калина, Україна. Добренд це все. Отак і продають Україну. Такі, як ти. Ви захлинетеся нашою кров'ю. А буде ли различима калина на забризганій кров'ю рубашці?
Доброго ранку, козачі. А чи можна мені перепочити у вашому таборі? Така гроза була. Така гроза. Доброго дня. А ви не підкажете, як дістатися до старовинного храму? Того, якого не існує? Або духовної споруди? Чи може того, який будується з цегли, піску, цементу? Та ще має на куполі Золотого Хреста? Лучше подскажите, як пройти к шосе. О, заблукали молоді люди. Схоже на те. Що там за кіпіш, ні світ, ні зоря? Мені що, і на відпочинку о 6-й підриватися? Прекрасно. Хто такий? Охоронець. Захищаю ту, за яку усі сваряться. Якщо у кожної людини є так званий ангел-охоронець, то логічно припустити, що хтось подібний може бути і в місцевості, в країні. Тобто ви ангел цієї місцевості? Ангел. То люди так називають. Та я не гордий. Нехай буде просто. Охоронець. І чим же ти її захищаєш? Країну? Що цією шаблею? Шабля? Це більше для остраху. Але багато хто віддав би за цю шаблю шалені гроші. А де дівчина? Вона завжди прокидається зі сходом сонця. Ти от все, казочки якісь розповідаєш, філософствуєш. Але ми вже бачили багато філософів і каскарів, і фокусників теж. Але чого це все варте без реальної, відчутної дії? Якби ти нам довів свої можливості, ми б до твоїх слів ставилися інакше. Побачите справжнє диво. А див не буває. Якщо диво – це те, чого не може бути, і все ж воно сталося, то значить, це не диво. Тому давайте краще користуватися словом «подвиг». І от подвиг може відбутися тільки за наявності віри. До речі, саме подвиг підносить людину над звіром. Так тобі ж не складно, ти ж такий крутий. Одне бажання, лише одне бажання. Лише одне. То нехай так і буде. Але ж вас 1, 2, 3, 5. Ну, доведеться домовлятися. Вирайтеся. А я трохи почекаю. А давайте просто попросимо правильну дорогу. І все. Тобі не здається, що це не магічного рівня бажання? Що ми самі не знайдемо? Да, мілкувато, інтелігентику. Натяки були на щось глобальне. Ви що, теж з ума посходили? Такі, блін, великі, а в сказки вірите. Спочатку храм, тепер цей блаженний. Нам точно потрібно щось глобальне. Не скажи, щось в цьому є, нутром відчуваю. Послухайте мене, потрібно попросити, щоб усі люди стали духовними і розумними. Це є велика мета існування. Да, наскільки умними? Наскільки духовними? Хто еталон? Я знаю. Ти від себя їм возомнив. Егоїст, однако, ти братець. Всі повинні зробитися такими, як ти. Ні много, ні мало. Уявляю, як всі почнуть віршами спілкуватися. Так скоро й знудить. Навіть ніхто нікому пику не буде чистити. Хлопці, та що тут думати? Беремо гроші. Це найуніверсальніша річ. Мільйон доларів.
Ну тогда по 1 000 000 евро на каждого, то есть 5 000 000 на всех. Так что, может, 10 возьмемо? Взять-то мы возьмем. Только вот кому-то денег в результате может и не достаться вообще. Ты его не слухай. Я за честный бизнес. Погоджуйся. Побудуешь величезну бібліотеку, ботанічний сад і ще щонебудь. Погоджуйся. Я повинна тобі щось сказати. Почекай хвилинку. Які гарантії? Які гарантії? Єдина гарантія. Копай грошей скільки можеш. І тікаєш, тікаєш, тікаєш. Та мені особисто не потрібні твої гроші. І взагалі нічиї. Мені й своєї частки вистачить. Послухай, послухай, там є... Та почекай трошки, бачиш, я зайнятий. Грошей достатньо не буває таким, як ти. Твоє чесне слово тут нічого не гарантує. Будь ласка. Взагалі воно колись було чесним, твоє слово. От ти лайдак, очкастий. Ти ж все життя потім жалкувати будеш. Хлопці, ну не будь бабою. Ти кого бабою назвав, а? А хто ти? Ну не буде грошей. Тварюка продажна. Один раз у твоєму душиця. Кропиця проклятий. Я тебе зараз... Хлопці, не буде, кажу, грошей. Не мільйон, не те. Як не буде? Що значить не буде? Ото і значить, що не буде. Це чому? Це тому, що мені гроші не потрібні. Ви чуєте, он, бажання одне на всіх. Я за справедливий устрій в країні, за титульну націю. Ви посмотрите на эту націоналістичну сволочь. Решил всех наломать, да? Ну держись, гніда ти бандеровская. Давно пора уже, как в 47-му. Зараз на одного титульного стане менше. Нутром відчуваю. Може, візьмеш гроші, поки не пізно? Не потрібні мені гроші. Якщо буде потрібно, я візьму сокиру. Я загоню тебе, обратно в строй. Я тобі ноги повідриваю. Що ви? Давай! Оце такий кінець. Подобається? До мети кілька кроків. А ви змагаєтеся в нерозумінні, дурості, злобі. Невже не ясно? Якби ви зуміли домовитися, то стали б такою силою, якій я зовсім не рівня. Я не зміг би навіть осягнути велич ваших бажань, не те, що їх виконувати. Давай! То як? Такий кінець? Залишимо. Зупиніться заради мене. Будь ласка.